Підтримка міста друга. Вінниця продовжує допомагати містам, звільненим від рашистської окупації. В рамках роботи міжрегіонального координаційного гумштабу депутати міської ради за сумісництвом і координатори гумштабу Олександр Мельник та Володимир Онофрійчук відправилися до деокупованої і нескореної Балаклії. Цього разу привезли те, що вкрай необхідно для відновлення життєдіяльності міста. Сьогодні в рамках нашої гуманітарної співпраці та завдяки ініціативі міського голови та Вінницької міської ради ми передаємо автобус, а також генератор на 200 кВт для забезпечення роботи критичної інфраструктури. Після окупації з 7 автобусів, які були в місті Балаклія, залишилось лише 2. Решту комунального транспорту рашисти вивезли з міста ще під час окупації, а ще частину, як і сам автопарк, знищили вщент. Тому, аби допомогти, Вінниця передала Балаклії автобус, який наше місто отримало від польського побратима міста Кельце. Вінницькому міському голові Сергію Анатолійовичу Моргунову, всьому депутатському корпусу Вінницької міської ради дуже дякуємо. Ви бачите, що залишилось з нашого автотранспортного підприємства, яке надавало до війни послуги. Дуже велика нам допомога в тому, що передали нам автобус. Мешканці Балаклійської громади це дуже оцінять. Також звільненому місту передали потужний 220-кіловатний генератор. Тепер він живитиме міський об'єкт інфраструктури, що забезпечує теплом більшу частину Балаклії. Дуже задоволений, тому що ми тепер зможемо надавати безперебійне теплопостачання нашим громадянам. Ну а взагалі апарат дуже чудовий. Попри пережити, мешканці Балаклії потроху повертають місто до звичного життя. Робити це самотужки непросто, а тому підтримку від дружньої Вінниці неабияк цінують. Для сталої роботи підприємства в час блекауту дуже знадобиться генератор. Дякуємо дуже Вінниці, вінницьким депутатам і міському голові за допомогу. Це дуже важливий подарунок. Підтримувати Балаклію Вінниця почала ще з жовтня в рамках проєкту «Разом». А вже в листопаді депутати міськради проголосували за передачу 10 мільйонів гривень на відновлення міста. Щомісяця відбуваються зустрічі наших представників, депутатів з представниками військової адміністрації для того, щоб дістати дійсно які потреби. Передаємо завжди допомогу. Ми на сесії Вінницької міської ради в листопаді виділили 10 мільйонів гривень саме для забезпечення вкрай необхідної інфраструктури, для того, щоб місто оживало, працювали лікарні. Адже рашисти добряче понівечили Балаклію своїм залізячим. Гатили з усього, що мають на озброєнні. Відтак людям доводиться жити буквально на руїнах. Позаду мене це один із об'єктів, який буде відновлено за кошти Вінницької міської територіальної громади, за таке рішення, яке колегіально прийняли депутати Вінницької міської ради. Також волонтери гумштабу привезли до Балаклії понад тонну питної води, яка необхідна для міських пунктів незламності. Вінниця і надалі продовжить вивчати потреби міста і допомагати по мірі можливостей.